Вітаю усіх на черзі огляд найважливіших подій Закарпаття. У студії працює Олександра Балох. Вечір добрий. Сьогодні мої колеги розкажуть про таке. Обговорення актуального у Жироцький виконком. Небезпека минула, протипаводкова ситуація. Наслідки негоди, тече дах. Де працювати? Лідери з безробіття. Історичний документ, привілейована грамота. Без дитсадка, ДНЗ Довгобуд. Правова школа, тренінг з розвитку особистості. Кабмін схвалив нову концепцію. Бюджет плануватимуть на 3 і більше років. Міністр фінансів Олександр Данилюк зазначає, документ системно і стратегічно важливий, оскільки запроваджує практику прийняття середньострокових бюджетних декларацій, змінює політику управління держборгом у бік його зменшення у середньостроковій перспективі до 60% ВВП. Коментуючи необхідність прийняття документа, прем'єр-міністр Володимир Гройсман зазначив, тут є конкретні кроки, які дозволять ефективно використовувати мільярди держбюджету. Уряд розширив перелік студентів, яким платитимуть стипендії з 2017 року. Зокрема, було запроваджено виплату соціальних стипендій таким категоріям студентів – дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, особам, які постраждали унаслідок Чорнобильської катастрофи, шахтарям, які мають стаж підземної роботи не менше як 3 роки, особам, батьки яких є шахтарями, що мають стаж підземної роботи не менше як 15 років або загинули унаслідок нещасного випадку на виробництві чи стали інвалідами першої або другої групи, особам, які визнані учасниками бойових дій та їхнім дітям, дітям, один із батьків яких загинув, пропав безвісти у районі проведення антитерористичних операцій, бойових дій чи збройних конфліктів, дітям, один із батьків яких загинув під час масових акцій громадського протесту, дітям, які є внутрішньо переміщеними особами. Соціальна стипендія призначається на весь період навчання, починаючи із місяця звернення про її надання. У Мукачівській райдержадміністрації минулого тижня запрацював пункт збору гуманітарної допомоги для жителів Авдіївки. Першу партію вантажу відправили 1 лютого, за менш ніж тиждень відправили і другу. Небайдужі громадяни активно долучаються до благодійної допомоги. Поки там буде така напружена ситуація, ми будемо збирати речі і допомагати. За лічені дні до пункту прийому, що запрацював на початку лютого, небайдужі привезли до 200 кілограмів гуманітарної допомоги. До нас звернулися мешканці Мукачівського району, вони приносять і їжу, і теплі речі. Їжу то ми беремо таку сухі суміші, якісь там макарони чи щось таке подібне, приносять якісь там закатки, все ми це збираємо. Тож усі, хто бажає долучитися до гуманітарної місії, можуть приносити теплі речі та предмети першої необхідності до пункту збору допомоги для Авдіївки за адресою. Вулиця Штефана Августина, 21, адмінбудівля Мукачівської РДА, 3-й поверх, 308-й кабінет. Працює він з 8 до 17.00. Словаки та українці здійснюють моніторинг навколишнього середовища на кордоні із Закарпаттям за 140 тисяч євро. Це дослідження фінансується за рахунок грантів від Норвегії. Проект передбачає вивчення можливостей сталого розвитку території та аналізу навколишнього середовища. Польові дослідження проводять в районі словацьких міст Міхайловці, Собранці і Требішова, а також на Закарпатті, в районі Ужгорода, Перечина та Великого Березного. Окрім науковців із Пряшівського університету, в проєкті беруть участь партнери із Норвегії та 2 вчених з України. Дослідження почалося у вересні минулого року, а перші результати повинні бути опубліковані у першій половині 2017-го. Як використали бюджет міста за минулий рік та електронну реєстрацію дітей дошкільного віку до ДНЗ та НВК, розглянули на засіданні виконкому в Ужгороді. Але найбільше дискутували стосовно дозволу на роботу у нічний час одного з місцевих закладів. Про усе детальніше у матеріалі наших журналістів. Минулого року найбільш фінансованими сферами виявилися освіта, медицина та соціальний захист. Згідно загального спеціального фонду, у 2016-му бюджет міста склав 108%. Доходи – 911 мільйонів. Традиційно збереглися надходження. На більшу питому вагу це складають податки і збори 53,3 і 46,7. Це трансферти з державного, обласного бюджету
до бюджету міста. Приріст загального фонду порівняно з минулим роком склав 221 тисячу, тобто темп росту порівняно з минулим роком 132, і спеціальний фонд збільшився порівняно з минулим роком, значить, на 168%. На засіданні виконком також погоджує рішення про затвердження нової бази для реєстрації дітей до дошкільних закладів Ужгорода. Вона повинна запрацювати вже 9 лютого. А якщо вона повноцінно запрацює, то за цим принципом почнуть реєструвати і до загальноосвітніх закладів міста. Потрібно зареєструватися на сайті, ввести дані необхідні. Тут це детально прописано покроково. І після цього, як є відповідь системи, після реєстрації переходимо до другого розділу. Це порядок прийому дітей до дошкільного. Після того, як змінюється статус, є можливість зарахування. Це пункт 3.3. Заявник зобов'язується впродовж 15 календарних днів подати керівнику навчального закладу всі необхідні документи про зарахування. Але на засіданні не обійшлося і без скандалів. Причина – бажання власників одного із міських закладів працювати до 12-ї ночі, на що просять дозвіл. З цим категорично не згідний пан Михайло. Чоловік наполягає, що такий графік роботи створює йому чимало незручностей, адже мешкає по сусідству. Неодноразово викликав поліцію, але підприємці всі звинувачення заперечують. Неможливо спати після 22-ї години, коли ваш всі п'яний зброд після 22-ї приходить туди гуляти. Розумієте, ми не можемо терпіти, 3 роки терпіти. Викликаю поліцію після 11 або після 12, коли кафе має бути закрите, а воно працює. Ми платимо налог. Після 12 ночі я хочу спати після 11, розумієте? А якщо протокол составили, підтвердили, що ти говориш правду? Ні одного протоколу міліція не составила. Ні одного. За цей місяць 5 разів визивав. Рішення щодо роботи у нічний час цього закладу виконком переносить на наступне засідання. Окрім цього, затверджують і порядок обліку військовозобов'язаних та призовників на підприємствах, установах, організаціях міста Ужгорода на 2017 рік. Розгляд зустрічних апеляційних скарг прокуратури та відстороненого від посади першого заступника Ужгородського міського голови Іштвана Цепа перенесли. Причина – розірвання трудової угоди між підозрюваним та захисником, що була оголошена у залі суду. Пояснити таке рішення Іштван Цап відмовився. Натомість зауважив, що сама справа стала для нього несподіваною, оскільки ніяких повідомлень від суду не отримував, а про саме засідання дізнався зі ЗМІ. Якби ви так не так прискіпливо слідкували за перебігом подій, то я б, наприклад, і не знав, що сьогодні буде в нас судове засідання. Так що дякую, що завдяки вам я поінформований про перебіг судової справи. Як і було озвучено в судовому засіданні, цей конфлікт інтересів виник щойно фактично тут, в коридорі. А щодо, ну це по формі. А по суті, я б не хотів його коментувати, оскільки нехай це лишиться в площині наших взаємовідносин з адвокатом. Нагадаємо, днями в апеляційному суді Закарпатської області розглядали скаргу прокуратури та самого підозрюваного щодо рішення Ужгородського міськрайонного суду стосовно запобіжного заходу для відстороненого першого заступника Ужгородського міського голови. Останній не згідний із домашнім арештом, який вважає надто суворим та вимагає максимум підписку про невиїзд. Натомість прокуратура наполягає на триманні під вартою підозрюваного із можливим внесенням застави у розмірі 800 тисяч гривень. Наступний розгляд справи суд призначив на 10 лютого. До цього часу Іштван Цап повинен знайти собі адвоката. Небезпека підтоплень минула, запевняють районні чиновники, а протипаводкова ситуація на Мукачівщині контрольована. Однак відзначають, що жителям окремих населених пунктів району слід бути насторожі. Мова, зокрема, про село Ракошино. Більше про ситуацію там дивіться у сюжеті. Ракошино перетворилось на Венецію. Окремими вулицями села можна пересуватися тільки на байдарках чи у гумових чоботах. Місцева річка Яруга зазвичай настільки мілководна, що радше нагадує потічок. Зараз вода підійнялася як мінімум на 2,5 метри. Не передбачивши напередодні масштабів виходу місцевої річки Яруга із берегів, наша знімальна група вирушила на зйомку, як зазвичай, без спецодягу та авто підвищеної прохідності. Тож, аби дістатися до деяких домогосподарств, довелося лазити по парканах, адже тут ні проїхати, ні пройти. Через підняття рівня води і навчання у школі довелось призупинити. Хоч річка і затопила сільські вулиці, але серйозної шкоди не завдала. На сьогоднішній день вже впала, а так вчора була, залила ціле місто. Залила міст. Вийшли на дорогу? Так, вийшла була на дорогу. Чуть-чуть вийшла на дорогу, а сьогодні вже досить різко впала за ніч. Влітку у нас, ось минулий рік можна взяти, наприклад, була величезна посуха і потічок практично висихає.
А от коли з'являється вода, так як, наприклад, тепер ця повінь, у нас ріка виливає і, бачите, набирає таких обертів, що не можна навіть машина проїхати. В кілька підвальних приміщень вода зайшла, але її рівень був невеликий – кілька сантиметрів. В першу чергу, коли приходить у нас вода, проблематично, звичайно, із підвальними приміщеннями. Тому що, ви знаєте, ми, селяни, там тримаємо і картоплю, і городину, яку вирощуємо у селі. І, звичайно, що у зимовий період нас дуже тривожить котли опалювальний. Опалювальний же сезон тривається і переживаємо, щоб не підтоплювало котли. За словами місцевого депутата, загалом у селах, що підпорядковується Ракошинській сільській раді, частково підтопило близько 42 господарств. У нас станом фактично на вчора було підтоплено десь порядка 42 господарств, але можу зауважити, що підтоплені взагалі-то самі двори, подвір'я, ну десь місцями були підтоплені ще підвальні приміщення, але не було таких аж якихось великих пошкоджень. Це ж рівень води у річці Яруга вже впав, тож поки місцеві жителі можуть зітхнути із полегшенням. Але чи надовго? Питання часу, зважаючи на часті і різкі зміни погоди. Найбільший затор криги за останній тиждень, як ми вже повідомляли, стався на річці Уж. Під загрозою підтоплення тоді опинилося місто Ужгород та село Сторожниця. Та уже нині місцевим нічого не загрожує. Більше про це знає моя колега Світлана Комлєва. П'ятикілометровий затор криги, який починався на території Словаччини і закінчувався в межах закарпатського села Сторожниця, змусив місцевих неабияк похвилюватись. Під загрозою підтоплення тоді опинилась частина Ужгорода та прилеглі села. Людохід, який пройшов річкою Уж 4 лютого, залишив по собі величезні брила ось на тому березі. Фактично, це вже територія міста Ужгород. На щастя, жодної шкоди велика вода та крига місцевим не завдала. Дамбу на Ужі, яка зараз захищає село від підтоплень, побудували ще у 2001-му, тож вода вийшла на заплаву з боку Ужгорода. Русло річки було вкрите десь на висоту 4-4,5 метра, все глибами льда. Звідси від словацького кордону і до Ужгород-Прибора, до міста, то все було такими глибами льда. Все русло річки було вкрите, що вода єлі-єлі десь чуть-чуть протікала. За результатами поїздки начальника басейнового управління водних ресурсів річки Тиса в Кошицький край, словацькі водники прийняли рішення розблокувати льодохід на своїй території за допомогою важкої техніки. Було комісійно прийнято рішення, тому що ми були попереджені райдержадміністрацією про надзвичайний стан. І були виділені люди, попереджені, які ходили, контролювали то все. Зараз загроза минула, втім ситуацію на річках Закарпаття і далі продовжують моніторити, адже синоптики передають чергові опади та чергові морози. До редакції «М-студіо» звернулися жителі вулиці Фрідяшівська, 10Б та 10Г, що в селищі Кольчино Мукачівського району, зі скаргами на те, що у квартирах верхніх поверхів зі стелі тече вода під час опадів. Неодноразово люди оббивали пороги чиновників, проте у відповідь чули тільки одне – коштів немає. Детальніше про проблеми людей – Євгеній Пасічник. Жителі вулиці Фрадяшівської, 10Б та 10Г у СМТ Кольчино Мукачівського району скаржаться, що кожного разу після опадів у них у квартирах зі стелі капає вода. Деякі помешкання декілька днів уже знеструмлені. Люди бояться вмикати електропостачання, адже це може призвести до замикання чи пожежі, оскільки по розподільних щитах струму стікає вода. У нас над шкафом на воскресенье летіли молнії оттуда, коротке замикання произошло і згорів провод електрический полностью сгорел, даже воняло на весь подъезд, слышно было. Отключили, потому что іначе мог би бути пожар. Це все було ночі. У пані Марти прикутий до ліжка син. Сімейний бюджет родини невеликий. Їм доводилось неодноразово проводити ремонт покрівлі власним коштом. Проте ні бажання, ні грошей робити це знову люди не мають. Сусідня квартира пані Анжели. В їхній родині маленька дитина. Тазики доводиться розкладати по всій квартирі. Навіть до неї у ліжко. Вже 2 роки існує, але зараз ми самі самими силами зробили то, а зараз тиждень десь капає, так тече, все тут. І над кроваткою тече, і в кухні тече, ну всюди тече, в коридорі тече. Вода тече не тільки у квартирах, але й в під'їздах. В декого навіть і по вхідних дверях. Люди бідкаються. Постійне нагадування про свою проблему представникам влади результату так і не дало. Дах над останньою квартирою, в якій ми побували, напевно, найбільш пошкоджений.
У пані Магдалини тече вода біля входу у квартиру, постелі та стінах. Електропостачання жінка також тимчасово вимкнула, адже боїться за своє майно. Ці проблеми вже дуже давно проблемуються. Но ми робили раз ремонт за свій счет, потім у 2015 році другий раз ремонт. І тепер уже з п'ятниці в нас затикає капітально. Що ж, вважайте, 2 роки пройшло, як ми зробили ремонт. І ремонт великий. Таз, який я підставляв, там на коридорі там не заляло повністю. Щотчики, яся боюся, що згорить квартира. Бо не можна так робити, щоб то. Яся боюся за те. У селищній раді з приводу аварійності будинків кажуть, ситуація може змінитися після рішення сесії, коли ліквідують житлово-комунальне господарство і запропонують створити ОСББ, аби жителі самі переймалися своїми проблемами. У нас не головне питання на сьогоднішній день стоїть, що розірвало рубероїд десь на криші, потекло по стіні. У нас впав будинок один. У нас серйозне підтоплення многих будинків. І ми приймаємо всі міри зараз по складанню актів і по ліквідації наслідків цього стихійного лиха. Після цього будемо займатися цими квартирами. Варто сподіватися, що все сказане представниками влади обов'язково буде втілене в життя і мешканці від негоди більше не страждатимуть. Гірські райони Закарпаття – лідери з безробіття. Робочих місць не вистачає для усіх працездатних, а почати свій бізнес теж не усім по кишені. Тож люди масово виїжджають за кордон на заробітки. Не виключення і Міжгірщина. Щоправда, тамтешні мають можливість підзаробити на туристах. Однак цього не вистачає, аби забезпечити родини. Як виживають жителі гірських сіл, дізнавалася Ірина Ковальчук. Ситуація із зайнятістю на Міжгірщині не краще. Люди працюють в основному на туристичних об'єктах, частково працевлаштовані в державній сфері і на лісопилках. Жителі села Пилипець та сусідніх населених пунктів зайняті в основному в туристичному бізнесі. Мало працюємо, туристів вже мало, мусню, погода така, не дуже вже. Це ж у вас сезонна робота, виходить. А далі як виживаєте, як викручуєтеся? То на заробітку, то куди? Ну, з роботою зараз у нас добре, цієї зими трохи сніг був, сезон у нас вдався. Ну, у нас вже роки 4 або 5 не було такої зими, хороший ще був сніг, канатки нормально працювали, нормально було туристів, можна трошки виживатися. У найбільшому готелі Пилипця працевлаштовано місцевих приблизно 30 чоловік. Ще кілька десятків працює у приватних садибах. Деякі здають кімнати туристам, але всім бажаючим працювати робочих місць не вистачає. Люди працюють більш по Чехословакії, по Росії, а так виживають теж. На Шипоті там приймають квартирантів, розумієте, туристів. От такий от примерно. Немає так заводу, немає фабрик, нічого. Що людям робити? От бідуються, хазяйство держать собі такої невеличке, хто свині, хто кури, корови, вівці. На цьому газдують помалу, щось підробляють. І все, так, ну, нічого, їздимо на заробітки помаленьку. Куди вдасться, куди? За границю по Україні їздимо. Де як виходить? За границю, а де робити? Всі. Нема тут у селі роботи. Нема. Пилипецький сільський голова підтвердив, безробітних майже половина працездатного населення. Сам Міжгірський район славиться тим, що тут кожна друга хата на заробітках або в Чехії, або в Російській Федерації. У зв'язку з тим, що це курортний район, саме Пилипець, Розтка, Подовець, тут трошки краще в цьому плані, що в свій період люди побудували великі хати. А зараз, коли я турист, то в цих же хатах переобладнали їх на зелені садиби. Тому є можливість приймати людей. Тому чим більше тут туристи, тим менше наших людей, селян, сільчан на заробітках. Перспективи бачаю у розвитку зеленого туризму. І тамтешні це розуміють. Тож активізувалися і лише за січень номерні знаки отримали 10 нових садиб. Єдина проблема – і туризм, і заробітки за кордоном у більшості носять сезонний характер. А будівництво фабрик, заводів чи інших підприємств у гірських селах Міжгірщини наразі не передбачається. Чеські роботодавці просять спростити працевлаштування для українських заробітчан. Україні катастрофічно не вистачає робочої сили, яку намагаються компенсувати працівниками з України. Офіційне оформлення одного українця триває до 6 місяців, а урядова програма з легального працевлаштування українців на практиці не працює. Тільки минулого року усі квоти були вичерпані до червня.
Про це заявляють чеські роботодавці. Наразі Україні не вистачає 140 тисяч працівників, а влада встановила квоту для українців у межах 3800 робочих. В Ужгороді презентували видання привілейованої грамоти 1836 року про надання права Березькому жупанату користуватися печаткою. Підготовлено та видано документ друком у рамках співпраці обласного архіву Закарпаття із Саболч-Сатмар-Березьким комітатським архівом Угорщини. Історичний документ напередодні також представили у місті Ніредьгаза сусідньої країни. Про це детальніше наші журналісти у наступному сюжеті. Ось цей історичний документ 1836 року зберігався в обласному архіві Закарпаття в Берегові. Офіційний папір – привілейована грамота, яка надавала свого часу право Берегівському жупанату користуватися печаткою. В рамках співпраці України та Угорщини документ відцифрували, і тепер він отримав друге життя, вже як історична цінність. 2013 року у місті Ніредгазу у рамках заходу «Присвячення Дню угорської культури» відбулося підписання договору між співробітництвом у сфері архівних справ між Державним архівом Закарпатської області і та Саболоч-Сатмар-Березьким комітетським архівом Національного архіву Угорщини. Завдяки угорським колегам видано факсимільє видання привілейованої грамоти 1836 року. Це один із небагатьох документів, який зберігся протягом стількох століть. Партнери з Угорщини також дослідили походження документу, його історію, яку видали друком, як вступне слово. Це була клопітка та довга робота. У цій передмові детально розписано, який тяжкий та довгий шлях пройшло це видання. Починаючи з 14 століття, право користуватися печатками було визначальним. Відбувалося багато воєнних подій, унаслідок яких ці важливі документи знищували. Дякуючи детальній роботі працівників архівів, істориків, є багато схожих документів, які дають право на існування нашої спільної історії. Пані Тетяна презентацію документа назвала історичною подією. Каже, подібного в Україні ще не було. Також зазначила актуальність подібної співпраці, яку налагодили представники архівів країн-сусідок. Архівна служба підтримує і в подальшому, щоб такі у нас презентації саме оригіналів піднімати із архівних установ, сховищ, документи, які зберігаються архівістами, це дуже важлива річ, тому що побачити документ вживу – це дорогого коштує. Основні напрямки співпраці між архівами країн-сусідок – це дослідницька, наукова. Окрім того, угорські партнери допомагають колегам із Закарпаття зберегти історію, оцифровуючи документи. Ми можемо сказати, що ця співпраця має два основні стовпи. Один із цих напрямків – це та величезна робота, яка створюється за підтримки Угорщини у Берегівському архіві. Вона спрямована на шифрування архівних матеріалів, які там знаходяться. І сьогоднішній захід засвідчує, що робота проводиться на належному рівні. Ну а щодо презентованого видання, то воно вже доступне широкому загалу. У свою чергу співпраця між партнерами продовжується, тож варто сподіватися, що вона принесе ще багато плідних проєктів. На Тячівщині поліцейські затримали вантажний автомобіль через відсутність номерних знаків. Як виявилося згодом, 21-річний водій перевозив пиломатеріали. Чоловік документи мав, однак накладна на 18 метрів хвойних дошок річної давності. Під час перевірки документів правоохоронці виявили, що документи на деревину прострочені. Вантажний автомобіль затримано і поміщено на спецмайданчик Тячівського відділу поліції. Чи загрожує водію за це відповідальність, наразі правоохоронці з'ясовують. Триває слідство. Екс-очільник поліції Закарпаття Сергій Князєв очолить Національну поліцію. За словами Арсена Авакова, цю кандидатуру він запропонував за результатами консультаційного конкурсу, який проходив з 15 грудня 2016 року до 6 лютого 2017. Нагадаємо, Сергій Князєв з 15 липня 2015 року до 4 квітня 2016 працював на посаді начальника головного управління МВС України у Закарпатській області. До нового призначення був на посаді начальника департаменту карного розшуку Національної поліції України.
Уже другий десяток років у Хуській Ізі немає де виховувати малечу. Увесь цей час село без дитсадка, і батьки змушені самотужки знаходити вихід із ситуації, що склалася. Одні самі сидять зі своїм чадом або ж долучають бабусь та дідусів. Інші змушені віддавати дітей в ДНЗ до сусідніх сіл чи районного центру. До слова, дитячий садок тут будують, однак ніяк не завершать будівництво. Далі про все детальніше. Село Іза без дитсадка, власне, і без дошкільної освіти. Тут немає де виховувати малечу вже понад 15 років. Дуже багато людей в нас водять до хоста в садик. В хост, всі навколишні села, щоб наших дітей зібрати, це було в хості закриється два садики. Реально, там багато ізянських людей. Йдуть на роботу, зразу дітей з собою водять. А то ще проблема така, що діти, якщо ходять в садик до хоста, і зразу йдуть в школу до хоста. Батьки шукають альтернативу, хто яку може. До прикладу, пані Олеся, мати трьох дітей, двоє з яких дошкільного віку, опинилася у безвиході і стала домогосподаркою. Я за ними доглядаю, і бабушка так, як я десь все влучаю. Ви не працюєте, так? А як? Як працювати? Не одна сотня дітлахів у Ізі у черзі за дитячим садком. Його відсутність дошкуляє селянам не на жарт. Та я ж у садик потрібний, в мене вже діти повиростали без садочку. Сама сиділа, як до хоста, в мене п'ятеро дітей в школу ходило, він шоси йде його в своє його водити. Як давно закритий садок, не пам'ятаєш? Ну, я і ще й не пам'ятаю. Дуже давно. Як не треба? Звичайно, що треба садочок в селі, бо дуже важко дітей лишати вдома самих. Щодо дошкільного закладу, то свого часу тут такий був. Однак спочатку його пошкодила стихія, далі був на замку. Пам'ятаєте, коли його закрили? Коли великий сніг упав, заломилося. І просто люди не скинули сніг і завалилась криша була на тому. І щоб треба було розібрати кришу і відновити. Ну то ніхто не зробив, і потім другий поверх упав зразу з кришою. Вже будується років 10. ДНЗ є довгобудом. Наразі ж відновити садочок намагаються власними силами. Сільського бюджету на його реконструкцію використали майже 1 150 000 гривень. З районного – 250 тисяч. Тож вдалося відновити другий поверх і частково спорудити крівлю. Мороз і сніг впав, і люди сказали, при такій ситуації не лізуть наверх. Ну, там висота десь біля 18 метрів, крайня точка. Нам треба десь 3 неділі, щоб вже закінчити саму кришу. І криша буде готова. І потім ми вдали вже садочок на фонд регіонального розвитку. Я думаю, цього року десь 2-3 мільйони нам ще дадуть. І співфінансування, я думаю, ще 1 мільйон сільська рада ще дасть. Загальна вартість об'єкту наразі 13 мільйонів 99 тисяч. Використано коштів вже десь за 2 роки. Використано коштів десь біля 2 мільйонів. І ще в нас є на рахунку наших грошей, що на кришу вже закупили повністю весь ліс. І вже бадуга закуплена. І десь біля 500 тисяч у нас ще є на рахунку, щоб закрити повністю садик. Сільський голова додає, проєкт цього року знову коригуватимуть у зв'язку із подорожчанням та підняттям мінімалки. Між Новоселицею та Волятинем на Закарпатті планують збудувати дорогу через ліс. Про це говорили під час наради Хуського та Виноградівського голів РДА. Посадовці кажуть, будівництво саме цієї дороги стане потужним ривком у розвитку туризму на Виноградівщині і буде корисним для обох районів. Орієнтовна протяжність дороги – 2 кілометри на території Виноградівського району і 4 кілометри на території Хущини. Сьогодні, аби проїхати з однієї туристичної точки Закарпаття до іншої, потрібно подолати 49 кілометрів і провести в дорозі приблизно 1,5 години. На Закарпатті уже стартувала щорічна правова школа. Задіяні у ній 80 учасників, окрім тренерів. Основна умова, якою керуються організатори – зосередженість та жодного інтернету. Програма таких занять розрахована на кожен день упродовж тижня і розділена на 3 блоки. Більше у сюжеті моїх колег. Щоденно насичена програма та цікаві заняття. Такою обіцяє бути цьогорічна правова школа. Зараз тут близько 40 учасників, але це лише половина із усієї їх кількості. І до того ж, дехто вже тут не вперше. Ганна із Києва приїхала вдруге. Каже, такі заняття їй особисто допомагають у спілкуванні. Згадує вона і минулорічний тренінг, коли тренери підготували для учасників не стандартний, але цікавий квест. На юридичній школі проходить такий заход, як
судовий процес. Студенти і учасники розподіляються на команди, і є фабули справи. І кожен з них, чи це захист, чи обвинувачення, якщо це кримінальний процес, обґрунтовує свою позицію, аргументує її, і є склад журі, вони вже визначають, хто довів, той і переміг. Щорічну програму школи тренери складають самі, щоб вона була цікава, а головне – корисна. Тому тренінги розділені на декілька блоків, два із них стосуються професії, інший – особистого розвитку. Та не тільки у галузі юриспруденції, а й у бізнесі. Як працювати у команді, ставити правильні завдання та підготувати клієнта до допиту. Тренінг від адвокатів, суддів, юристів, фахівців в своїй галузі. Другий блок – це блок про саме бізнес, це бізнес-тренінги, особистісний розвиток, це тімбілдінг, це тайм-менеджмент, програм-менеджмент, ну і багато чого іншого, що саме на розвиток особистості. Безпечний бізнес на сьогоднішній день зв'язаний з тим, що бізнес тим чи іншим способом підвіжений влиянню держави. Некоторі компанії проходять обыски, визивають топ-менеджмент на допрос. Коли ти хочеш стати успішним юристом, адвокатом, у тебе повинні бути определені навики, які дозволяють качественно робити роботу. Приємно, що ви приєднуєте це із теоретичними і практичними знаннями щодо юриспруденції. З своєї сторони, як представник юридичного напрямку і органу державної влади, я не можу сказати про актуальність питання, яким ви сьогодні займаєтеся. Зміни у законодавстві організатори також беруть до уваги. Так, заняття не втрачають своєї актуальності. До того ж, щоразу запрошують різних лекторів. І завжди у центрі уваги правової школи одна із головних ідей. На цей раз – кримінально-правові відносини. У нас заплановані і обшуки, і імітація судового засідання, і перехресний допит свідків, і перехресний допит умовного підозрюваного. Від твоїх рішень залежить життя людини, від твоїх рішень залежить доля цілої країни. Наше прагнення, щоб люди відчули цю соціальну відповідальність. Наше прагнення, щоб люди відчули відповідальність перед клієнтом, відчули відповідальність перед нацією, перед всією країною. Тренінги від правової школи проводять упродовж року по всій Україні. Але саме такого формату взимку раз на рік. Триває цілий тиждень, а його вартість складає майже 2000 гривень разом із проживанням. Адже тут, на Закарпатті, організатори поєднали навчання із відпочинком. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. А що на вас чекає у часі четверга, дивіться в анонсі. Кадровий голос, питання працевлаштування, техніка військовим, вручення, наповнення бюджету, децентралізаційні питання. Дякую, що залишаєтеся із нашим телеканалом. На сьогодні це останнє повідомлення. Я прощаюся з вами до завтра. Зберігайте спокій та любіть один одного. Бувайте!